10 ящиків контрабандних сигарет у сховку на кордоні з Румунією. Охоронці рубежу виявили 5 тисяч пачок безакцизних тютюнових виробів. Їх заховали у лісовому масиві, а в подальшому мали нелегально перемістити через кордон. Вартість вилученого складає понад 200 тисяч гривень. Ще один випадок контрабанди трапився в пункті пропуску Порубне. Цього разу сигарети виявили у пасажирки рейсового автобуса Чернівці-Сучава. Громадянка України намагалася перевезти через державний рубіж 460 пачок тютюнових виробів без марок акцизного податку вартістю 30 тисяч гривень.